День Державності України. Він покликаний нагадати, що Україна формувалася тисячоліттями і має багату, неповторну історію. Вперше відзначали свято у 2022 році. І відтоді встигли змінити дату з 28 липня на 15. Усе через зміну календарів. Що ж таке державність, з'ясовувала наша Соня Григорчук. Кордони, суверенітет, народ сам обирає собі правителів, визначає сам політичний устрій і так далі. Це і є, власне, державність. Так, і цей народ вважається державним народом. Народ у центрі рішень. Голова Інституту національної пам'яті Антон Дробович пояснює, державність з'являється тоді, коли люди усвідомлюють, що вони одна спільнота. Він наголошує, йдеться не тільки про політику і воєнну справу. Державність – це також культура, освіта, наука тощо. Наявність держави, вона захищає, допомагає народу, спільноті бути більш суб'єктною, більш сильною, більш захищеною і так далі. Історики досі сперечаються над питанням, коли почала зароджуватись українська державність. Однією з відправних точок вважають період Київської Русі. 10 століття, таке феодальне князівство, яким була тоді спільнота, яка на наших територіях. І ось як мінімум ми з того часу мандруємо до себе. Це був довгий шлях, і так ми, слава Богу, дійшли. Всі ці імперії, королівства, ханства позникали, а залишились ми як спільнота. Запровадження християнства – ще один важливий етап цього процесу. Насправді від того починається наш з вами активний рух в Європу. Тому що європейські на той час різні держави, лідери, вони дуже пасивно ставилися до варварів. Тобто до тих, хто мав язичництво. Відповідно, отримання нової релігії, нового по факту статусу, тобто християнської держави, це був такий потужний поштовх. У становленні української державності історики виділяють певні періоди. Русь, Галицько-Волинська держава, Козацька держава, Українська народна республіка і аж до проголошення незалежності. Кожен із них наклав відбиток на сучасну Україну та її ознаки. Російсько-українська війна – новий етап у зміцненні державності. Російсько-українська війна – це фактично війна за незалежність. Росіяни не залишають нам багато вибору. Вони пропонують нам три опції. Перше – умерти. І вони захоплять наші території. Друге – стати росіянами, тобто асимілювати, або третє – втікти. Всі ці три опції порядній людині не підходять, тому людина бере зброю і захищається. Вирувати свободу доводиться не вперше. Упродовж нашої історії країни-сусіди неодноразово намагались стерти українську ідентичність. Над цим, звісно, дуже багато працювали і імперії. Російська влада або австро-угорська, вона дуже активно працювала з населенням. Тобто вони прибирали ті самі навчальні заклади, прибирали українську культуру, прибирали українських діячів, аби асимілювати населення. Тобто показати, що вони не є окремими людьми. Ключ до зміцнення української державності – розвивати критичне мислення, вивчати історію і робити з неї висновки. Якщо ми так прослідкуємо нашу з вами історію, то можна помітити, що вона циклічна. Вона постійно повторюється. Змінюються або постаті, або якісь певні умови, але вона все одно йде по одному колу. Це інтегральна річ. Якщо ти розумієш, хто ти, що ти усвідомиш свої гідні, ти розумієш, що ти стоїш на плечах поколінь, прабабусі, прадідусі боролися за цю спільноту, то ти готовий її боронити і захищати. Святкування Дня Державності з'явилось відносно нещодавно. Вперше про нього 24 серпня 2021-го заговорив президент Володимир Зеленський. На мою думку, дуже важливо не лише відзначати появу державності, але й об'єднуватись для її збереження. А в травні наступного року Верховна Рада затвердила нове свято. І вперше День Державності відзначили вже під час повномасштабного вторгнення. День Державності раніше відзначали 28 липня. У день, коли християни вшановують пам'ять князя Володимира Великого, а також День Хрещення Русі України. Та після переходу на новий церковний календар святкування змістили на 15 липня. Соня Григорчук, Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.